родина Скрипових вже склала валізи і на початку червня мала вирушити на святкування дня народження молодших синів. Та пані Світлана помітила на тілі чоловіка підозрілі плями. Звернулися до лікарів. Вердикт шокуючий – гострий мелоїдний лейкоз. Прошли два курса химиотерапии. После второго курса очень резко упали показания крови. Это гемоглобин, тромбоциты и лейкоциты, которые отвечают за иммунитет человека. И ему нельзя сейчас ни с кем общаться, все время ходить в маске, потому что малейшая инфекция может очень сильно ему навредить. Зараз родина та лікарі чекають на стабілізацію загального стану Володимира. Чоловіку терміново потрібна трансплантація кісткового мозку. В Україні такі операції не здійснюють. Єдиний варіант – закордонні клініки. На здачу аналізів і пошук донора потрібна необхідна сума від 10 до 15 тисяч доларів. Зібрали около 7 тисяч доларів. Самі аналізи стоять 10 тисяч доларів. В любой клинике в Турции. Это еще непосредственно надо еще перелет оплатить, проживание там, ну и перелет обратно. Обращались разные благотворительные фонды. Обращалась я и к нашим местным депутатам. Все говорят, что мужчинам они не помогают, помогают только детям и мамам. А мы остались наедине с нашей бедой сами. Полная сумма на лечение составляет 115 тысяч долларов. Туда входят анализы, диагностика и сама пересадка костного мозга от неродного донора. Если необходимо, еще надо будет проходить еще один курс химиотерапии, который стоит 42 тысячи долларов. Такої суми коштів у родини немає. Дружина Володимира звертається до всіх небайдужих миколаївців за допомогою. Врятуймо життя люблячому батькові, чоловікові та хорошій людині. Все, що потребують діти, він все виконує навіть більшу частину, ніж інші папи. Він навіть читає до сих пор книжки дітям на ніч. Я такого еще не видела в жизни, в своей, таких мужчин и пап, которые так любят своих детей. Реквізити для допомоги. Картка Приватбанку 5168 7555 3137 0936. Ненько Світлана Павлівна.